Один із найбільш близьких до Путіна посіпак, зокрема Микола Патрушев, видав чергову порцію пропаганди. Секретар Радбезу Російської Федерації стверджує, що зовсім не Росія винна у кровопролитній війні, а звісно ж Захід. Мовляв, все, що робить Кремль і його команда, це лише відстоює свої національні інтереси. Очевидно, вони повністю пов'язані з вбивством сусіднього народу. Також Патрушев повторив усі тези Путіна про бандерівців, про нацистів і, звичайно, про русофобію. Цим вже нікого тут не здивуєш. Проте однією заявою секретар Радбезу Росії все ж таки ошелешив, друзі. Патрушев прокоментував події 23-24 червня, коли стався невдалий заколот Пригожина. Так він слідом за російським президентом похвалив військових, які нібито придушили повстання. А також відзначив народ, який буцімто об'єднався проти заколотників. Цікаво, це не той народ, що фотографувався з вагнерівцями, дарував їм квіти і підгодовував на вулицях Ростова. Гарне питання, погодьтесь. І тут ми, друзі, підійшли до найцікавішого. Патрушев фактично визнав, що Росія підійшла до межі громадянського конфлікту. Давайте процитуємо. 23-24 червня відбулися події, коли через амбітні, а по суті зрадницькі дії керівництва ПВК «Вагнер», країна фактично опинилася на межі бути втягнутою у громадянський конфлікт. Кінець цитати. Тим часом вагнерівці переміщуються до Білорусі, і близько 200 найманців вже можуть перебувати на місцевих полігонах. Про це повідомляє ресурс «Білоруський Гаюн». Із його інформації випливає, що Олександр Лукашенко збрехав, коли казав, що вагнерівців ще не перекинули до Білорусі. Моніторингова група припускає, що близько 200 бійців ПВК «Вагнер» наразі можуть перебувати на території військового полігону «Лосвідо». Це у Вітебському районі Вітебської області. Сам полігон розташований приблизно за 52 кілометри від кордону із Росією і за 150 кілометрів від кордону з Латвією. Ресурс припускає, що там вагнерівці навчають стрільби білоруських військових, але давайте повернемося, зрештою, із Білорусі до Росії. А саме до заяв Патрушева, секретар Радбезу Росії, зробив ще одну важливу заяву, друзі. Він сказав буквально наступне, процитуємо. «Військові загрози для Росії з боку НАТО посилюються». Кінець цитати. Цю заяву Патрушев зробив фактично за тиждень до саміту НАТО у Вільнісі. І, як відомо, Україна всерйоз розраховує на важливі рішення від країн-членів Альянсу саме 11-12 липня. Володимир Зеленський навіть відмовився їхати на саміт, якщо там офіційно не запросять Україну до НАТО. Водночас головний розвідник Кирило Буданов застеріг українців від завищених очікувань. В інтерв'ю The Times він припустив, що Україна цього разу не отримає запрошення до членства. Цитуватимемо його. «Мені досить важко віддати належне саміту НАТО з дуже простої причини. Очікування нашого суспільства не будуть задоволені, будуть оголошені деякі слова, але нічого більше. Я цілком упевнений, що говоритимуть. Я бачив чернетки промов». Кінець цитати. Шановні друзі, як ви думаєте, чи має НАТО вже запросити Україну до вступу? Якщо так, то чому? Напишіть, будь ласка, ваші версії в коментарях під цим відео. Нам, правда, дуже цікаво знати, як ви мислите, зокрема, з цього приводу.